політехнічному фаховому коледжу внаслідок російських обстрілів було завдано збитків більш ніж на 50 мільйонів гривень, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки директора Михайло Надич. Але це тільки на навчальний корпус мається на увазі. А те, що ви бачите ззаді столовка, то це ще навіть не розраховували, не дивилися. На території було 4 прильоти. Один з них – це пряме влучання якраз безпосередньо в будівлю коледжу. Каже, всі обстріли були в 2022 році. На початках до відновлення закладу долучалися його працівники та волонтери. Ми вже маємо змогу принаймні наполовину відновити потужності навчального закладу, а це вже хоча б навчання в дві зміни. Закриємо приміщення, можна буде вже відновити бомбосховище, то ми сподіваємося, що ми 1 вересня вже, можливо, наступного року двинемо вже сюди студентів. Можливо. Там подивимося, як буде далі ситуація. Станом на жовтень 2023-го в коледжі дистанційно навчається 685 студентів. В штаті закладу 136 працівників, говорить Михайло Надич. Нині над відновленням будівлі працює організація «Житлопромбуд-8». Кожен день працюємо. Розпочали відновлення даного закладу 18 липня цього року. Відновили на даний момент вже 3 поверхи. Зараз ведуться ще монолітні роботи, зварні роботи, мурування. Також паралельно виконуємо остекління повністю будівлі. Також проводимо сантехнічні роботи, отоплення цієї будівлі, водопровод. Все будемо відновлювати. Вікон на даний момент вже в районі 100 замінено. Кровля на даний момент там 1700 квадратів. Ми вже десь біля 700 квадратів повністю зробили. І продовжуємо. На відновлення закладу з обласного бюджету було виділено 22 мільйони 378 тисяч гривень, розповів під час брифінгу заступник директора Департаменту містобудування, архітектури та супроводження розвитку проєктів Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Нефьодов. Закінчити роботи з відновлення планують наприкінці цього року. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.